пришли. Мы приветствуем вас на празднике «Кольоровый свит». И мы рады вас видеть. Ребята, при встрече мне помнится, перво-наперво надобно познакомиться. А теперь ваша помощь мне нужна. Назовите-ка, ребята, ваши мне имена. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, так совсем не пойдет дело. Давайте я сейчас буду называть имена, а вы будете поднимать руки. Мы так с вами познакомимся. Никита. Соня. Есть у нас Соня. Коля. Яна. Есть Яна. Анечка. Анечка есть у нас. Саша. Есть Саша. Ух, какие у вас разные красивые имена. Ну а меня зовут королева праздника «Кольоровый свит». А генеральным спонсором нашего праздника является Черкасский областной благотворительный фонд «Сила доброты». И поэтому им мы сегодня скажем спасибо. Ребята, а вы смотрели мультик «Мадагаскар»? Да? А знаете героев этого мультика? А как их зовут? Шрек, правильно. Еще кто есть? Осел. Осел, правильно. А еще? Правильно. Да, а вы смотрели мультик «Винни-Пух»? А как какой там главный герой? Винни-Пух. А кто еще там есть? Правильно. Ну, вы любите, я смотрю, так Шрека, да? Я вам скажу по секрету, мы сегодня с ним познакомимся. Он здесь где-то гуляет, ходит, подсматривает за нами. Но он придет сюда и с нами поиграет. А вы хотели бы побывать на острове Мадагаскар? Да? А знаете, что Шрек там уже побывал? Давайте-ка все вместе пригласим его громкими-громкими аплодисментами. Давайте пригласим наших гостей сюда. Гості тут і там, то її дуже мудро, то тортик там, варений там, із меду, чи є круто? Хо-хо-хо-хо-хо! Привіт, Шрек! Вітаю вас, діти! Шрек, як справи? Ого, ні-ні-ні, я не Шрек. Я не Шрек, я Вінні-Пух. Як не Шрек? Та тут вже мав бути Шрек. Ось прибіг я, от, стоїть здоровань. Я і думаю, Шрек не Шрек, Шрек не Шрек. Думаю, дай пригаюсь. Та в тебе все переплуталось. Я Вінні-Пух, мені головне з'їсти багато меду. І взагалі, я йду за медом, бо без нього в житті так тяжко. От. Так, мед, це квадратне біле, мед це кругле червоне. Ну мед, це в'язуче, солодке, його приносять бджоли. Бджоли? Да, це ті, що літають. То вони не приносять, а прилітовують? О. Та ти такий кумедний, вони... Літаючі кульки? А, ось на таких кульках? Вони зверху вниз падають, а мені потрібні такі, які знизу вверх. То ось на таких
кульках-бульбашках. Мене вони не підіймуть, я трошки завеликий. Ну то, Шрек, вже ж завеликий. Та ні, кажу тобі, та ось, тигру спитай. Ха-ха-ха-ха, привіт усім, ха-ха-ха-ха. Привіт, тигра, тут бажав, що я Шрек, прикинь. Тільки він мед не їсть, а ти без нього не можеш. Так, мед в житті головне, і здається мені, вже пора їсти. Та й п'ятачка треба пошукати. А ти, тигра, допоможи дино зрозуміти, хто такий Шрек. Пока! Гаразд, Вінні, до побачення! Що, не доганяєш? Тобі ж казали, що Шрек якого кольору? Діти, казали, якого кольору Шрек? Ото й воно, а ти що начаклував? Але ж Вінні також здоровань. Яко? О, це ж той самий Вінні Пух. А, ага. І якого ж він був кольору? Якого? Жовтого! Да, щось в мене все перемішалось в голові. Давай вже без чарів. Підемо через цей ліс, там і є людина Чашрека. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Back to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense but to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see, so what's wrong with taking the back seat? You'll never know if you don't go. Shine if you don't glow. Hey now, you're the star. If you came on, go and play. Hey now, you're the star. If you show on, get paid. Як добре ходити по лісі, так? Щоб всім здавалося, що я Шрек. І головне, ніхто не здогадається, бо Фіона не видасть, а я її заховав далеко, дуже далеко, в Антарктиду. Нехай там змерзне та стане льодовою борулькою. Ага, хтось іде. Ну, нарешті, прикольний, зелений. Привіт, та ти хто? Я тебе не знаю. О, це, напевно, Шрек. Щось голос у нього не схожий, як завжди. Та я просто морозива переїв. Та де він переїв? Щось він худенький якийсь. Та то я на модній дієті був. Здається мені, це не Шрек. Стривайте, стривайте. Він не справжній Шрек. Діти,
А підкажіть нам, це справжній Шрек? А ну, голосно, щось, а-а. Не справжній? Та я зараз тебе... А ти який? Тоді не... Оце так! Зелений гоблін! Що, думаєте, впоралися? Нічого! Зло завжди переможе! Але Шрек нікчема! Ніколи він не знайде Фіону! А десь далеко в Антарктиді плаче Фіона. Пане Шрек, а що ж робити тут мені, очарик? Рятуй з друзями мене, я віру, віру, віру. Таке зроблю, я людогер, ух, який я злий. Вітаємо тебе, Шрек, а ми якраз до тебе. І тебе ніколи не бачив, хочу з тобою подружитись. Та вибачте, але мені треба знайти Фіону. Вона кудись поділась, наче крізь землю провалилась. О, так ми знаємо, де вона. От ми зустріли наче Шрека, а то виявилось зелений гоблін. Він маскувався під тебе, але завдяки дітям ми розпізнали його. А він нахава зачаклював Фіону і перемістив її на далеку північ, щоб зробити з нею льодову бурульку. То що, треба на північ збиратися? То, скільки харчів з собою треба брати? Діти, хтось підкаже? Ой, що ж треба знати, скільки кілометрів до Антарктиди? Може, хто на машині приїхав? Хто підкине мене, а? А ну, заплющуйте очі. О, бух! На Антарктиді? Яка Антарктида? Звичайна, льодова. Оп, а де ж лід, айсберги? Ого, і куди то ми перенеслись? Щось незрозуміло. Азію, і головний тут я. Та нічого, на айсбергу футбол не пограєш, а мені підготуватись треба. А куди тобі підготуватись треба? Запросили мене подивитись, як в Європі гарно грають футбол. Та самому подивитись на чемпіонат треба. Наступний чемпіонат Європи буде в... Діти, де буде наступний чемпіонат Європи?
От дійсно, кажуть, чудова країна. То й мені потрібно добре підготуватись. Іди, тігра, до мене, в команду. Будемо проти Шрека. Ой, та ти що? Ви ж так швидко програєте. Ладно, давай, тільки недовго. Чудово, до трьох голів, а діти в ролі суддів. Як порушення правил буде? Та в них свистків нема. Чи то ви так вмієте? Ану, свисніть! Добре, добре, молодці! Починаємо грати! Стоп, стоп, діти! А ви вболівати за нас будете? Але Шрек або Бик то якось швидко й односкладно. То давай, покомандно. Ми команда Тигробик. А ну, діти, разом за нас голосно. Тигробик! Тигробик! Добре, тоді ми команда. О, якщо я Бакс Банні, тоді ми команда Шрекобакс! Шрекобанні! Шрекобакс! Ого! Угу-гу! Прикольно! Почали! Тільки попадеться той гоблін, я його розчавлю, я йому зроблю, тільки як його знайти? Ми ще й в Азію попали замість Антарктиди. Хто нам допоможе? Хто здолає гобліна? Може осел? Та ні, він тільки прикалуватися вміє, та нічого путнього. А може кіт у чоботях? І що,
Думаєш, він оченятами подивиться так. І все. Та він тільки філософствує. О, чи-чи-чи-чи, підел! До вас спішать, то вони точно нам допоможуть. Чи підел? Два малюка, які десь завжди бігають чи літають, чи... Ні. Може, нам зможе допомогти справжній лицар? Діти, ви думаєте, справжній лицар нам допоможе? Ну так. А ну, давайте, позвемо його, і він прийде на допомогу. Лицар! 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 Мене не потрібно кликати, бо я завжди там, де небезпека. Що? Невже знову гоблін чаклує? Так, він ховав Фіону в Антарктиді, а туди ніяк не добратись. Нічого, я здолаю його чари і допоможу тобі, друже Шрек. Я знайду гобліна та поверну Фіону. Але ж це далеко, і там, мабуть, дуже холодно. Та холоду я не боюся. Ти оком не встигнеш моргнути, як перемога буде за мною. Як ви думаєте, діти, зможемо? Око не око, а гарячий чай я піду готувати та надіятися на гарячу зустріч. Добре, то ти, тигре, не хвилюйся. Ще й не таких злодіїв довелось перемагати. Трус чи переможець? Я все одно тебе знайду. Тун-тун-тун-тун. Не тільки в лісі, тут ще й осілочок. Так, от Антарктида. Десь вже має бути гоблін. Діти, ви його не бачили? Куди він пішов? О, то, мабуть, людина павук був. Діти, я не помилився. Треба тікати. Так, ага, я бачу його сліди. Він вже поруч. Так, діти, хто мене сховає від любими павука? Ну, я дам 100 мільйонів гривень. Хто допоможе його знешкодити? То ти? Чи ти? Стоп, стій! Ти попався. Відбирай Фіону краще по-доброму. А то буде. Ой, а що ж буде? Я здолаю твої чари та відвоюю Фіону. Тобі ніколи мене не здолати. Дарт Вейдер подарував мені чарівний меч. Та він на вигляд справжнісінький. А так він випромінює альфа-бета та промені, проти якого твоє павутиння ніщо. Воно просто згорить. Тож тримайся.
А от і ні, в мене багато друзів. Вони також подарували мені чарівний меч. І я здолаю тебе. Та які там в тебе друзі? От до мене прийшло. Бачиш, скільки діточок? І я подобаюсь. І вони вболівають за мене. Так, діти? Всі люди люблять, коли твориться добро. І всім подобаються мультики, де Шрек з Фіоною. А ти запроторив Фіону далеко в Антарктиду і хочеш, щоб вона стала льодовою бурулькою. Ну то й що? Кому потрібна Фіона? Діти, присижиш так багато? Буде грати інша, ще й зі мною? Ні, Фіона має бути разом зі Шреком, тому що вони кохають одне одного. І я здаваю тебе і твої чари, і все. Ти була тут завдяки злим чарам гобліна. Він хотів, щоб ти стала льодовою бурулькою і ніколи не побачила свого коханого Шрека. Я переміг його, і тепер його чари не діють. Вітаю тебе, справжній лицар. Ти прийшов врятувати мене. Як ти дістався сюди в таку заметіль? Так. Дякую тобі, мужній лицарю, що ти врятував мене. Та я нарешті побачу свого коханого. Так, я переміг гобліна, і зараз ми дістанемось до Шрека. До речі, він там щось готує. Хм, павутиня замерзає. Сюди я дістався, а от назад. Так, зараз щось будемо вигадувати. Так, всім стояти, нічого не вигадуємо. Вже все готово. Лідак майже полагоджено. Крихітка, будеш моїм штурманом. Ох і пінгвін, знаємо ми твій літак. Краще ми вже на айсбергу попливемо. Да-да-да, на айсбергу.